Ось у цьому будинку на окраїні городка трагедія й трапилася. Напередодні, близько 6-ї вечора, надзвичайники вибивали двері до однієї з квартир. А там знайшли непритомну жінку і хлопчика, уже без ознак життя. Першим на сполох забив батько хлопчика. Він, за словами сусідів, перебував у відрядженні. Казав, що чоловік десь не міг додзвонитися до дружини. Потім взяв, подзвонив на службу охорони, ті приїхали з поліцією. Тобі звели пожежну службу. Пробували з тої сторони вибити, не давали, тоді вибили тут. Був всередині в хаті, ну не можу нічого сказати. Абсолютно, вроді так, нічого там, щоб було щось несправне, нічого не показує. Врятувати 4-річного Дмитра не вдалося. Його 30-річну матір з отруєнням чадним газом доправили до лікарні. У середу вранці її перевели до обласного центру, там проведуть обстеження голови. У будинку, де трапилося горе, загалом 12 квартир. Усі мешканці так чи інакше користувалися газовим обладнанням. Після нещасного випадку, кажуть сусіди, перевірять і власні прилади. То ми всі маємо, кожен має індивідуальне опалення, котел. Кожна квартира. І осінню перевіряли це особисто в себе в квартирі. У квартирі були плита та котел. Газовики, прибувши на місце, виявили, що тяги в димовому каналі котла не було. Коли зняли патрубок, виявили посторонній предмет. Коли вже її витягнули, виявилося, що це ворона. Як вона впала у цей комин, це тільки лишається здогадуватися. Ну, в такому каналі гільзованому, в якому стоїть нержавіюча труба, звичайно, що воно назад вилетіти звідси вже не могла. Чадний газ пішов в приміщення там, кухні. Чадний газ не має ані кольору, ані запаху, тому експерти рекомендують частіше перевіряти техніку. А ще краще встановити спеціальний датчик, який повідомляє про небезпечний рівень чадного газу. Софія Трощук, Зоя Мельнійчук, Юрій Олійник та Володимир Квятковський. Західнет. Новини. Місто тобі треба.